Пів тисячі фанатів коміксів вбралися у костюми людини Павука і встановили світовий рекорд. Флешмоб влаштували на щорічній виставці, присвяченій популярним іграм та фільмам, що відбулася у Стокгольмі. 547 людей вдягли костюм свого кумира коміксів Марвел і прийшли на виставку, де й зафіксували рекорд. Акцію організували на честь виходу комп'ютерної гри про людину павука.